Триває інформаційний ранок. Вітаю тих, хто долучився. Говорити про розпуск парламенту зарано, сказав Володимир Зеленський, адже він ще не має президентських повноважень. Про це переможець другого туру президентських виборів сказав після зустрічі з представниками парламентських фракцій і народними депутатами у Верховній Раді. З приводу дати інавгурації Зеленський сказав так. Ми запропонували нашу дату 19 травня для інавгурації, тому що треба вже працювати. Я пояснюю нашу дату і пояснюю, що у нас нам треба вирішити цю дату, тому що є зв'язок з іноземними гостями, які просто хочуть зрозуміти і свій графік, тому що всі хочуть приїхати до нас в Україну для цього святкування, для цього дня серйозного дуже. І ми обговорювали різні дати, але є різні думки у лідерів фракцій, свої думки, тому дату ми, напевно, Україна, напевно, ми зможемо з вами зрозуміти тільки 14 травня на засіданні Верховної Ради. Вони будуть голосувати за нашу дату, ну подивимося. Більше як 800 заявок на зміну оператора без зміни мобільного номера подали українські абоненти. Такі дані оприлюднив Український державний центр радіочастот. Послуга зміни мобільного оператора без зміни номера працює в Україні з 1 травня. Як вона проходить, скільки триває переоформлення і коли ті, хто подав заявку, зможуть користуватися послугами нового оператора, дізнавалась Ірина Жовтоног. Вадим скористався послугою збереження номерів при зміні операторів і вже отримав нову сім-карту, але зі старим номером. Нову карту видали наступного дня після прийому заяви. Я вже багато років користувався одним оператором, але все моє оточення, всі мої знайомі користувалися іншим оператором, тому вирішив перейти. Чому просто не купив картку? Тому що мій номер вже давно, і він пов'язаний на всіх банківських картках, дисконтних, там куча державних органів, багато знайомих вже знають цей номер, тому він просто дуже важливий для мене. За три дні 5 найбільших мобільних операторів отримали 818 заявок на перенесення номеру. Такі дані оприлюднив Український державний центр радіочастот. Процедура зміни мобільного оператора без зміни номеру займає 3 робочі дні. На 6 число, це перший день, коли відбудеться перше перенесення номера, заплановано вже у нас 35 перенесень. Послуга перенесення мобільного оператора запрацювала в Україні з 1 травня. Щоб скористатися інновацією, абонент має зареєструвати мобільний номер на своє ім'я та заповнити онлайн-анкету. А за максимум 3 дні отримати сім-карту у відділенні нового оператора. Користувачів, які не знають, що співрозмовник змінив оператора, попереджатиме голосове повідомлення перед з'єднанням. Історії Єви у інстаграмі показали життя дівчинки, вбитої в Освенцимі. Нині на презентований кілька днів тому аккаунт підписалися 1,5 мільйона людей. За зйомки відео для Єва Сторіс відповідав український продакшн. Про проект Оленя Блізнякова. Hi, my name is Eva. That's me. Привіт, мене звати Єва і ласкаво прошу на мою сторінку. Так починається перший із 7 десятків коротких відеороликів, опублікованих в інстаграм-аккаунті «Історії Єви». За цими розповідями стежить понад 1 мільйон підписників з усього світу. Від імені 13-річної угорської дівчинки єврейського походження Єва Гейман публікують сторіс. Перші туфлі отримані у подарунок, прогулянки з друзями, вечори з рідними. А потім – прихід до країни нацистів, життя в єврейському гетто та шлях до концтабору. Попри те, що дівчинку на відео звуть Мія Квіні і вона акторка, усі історії ґрунтуються на щоденнику реальної Єви Гейман. Вела вона його під час Другої світової. Усього 108 днів і стільки ж дописів. Останній датований 30 травня 44-го. Загинула ж дівчинка 17 жовтня того ж року в газовій камері Освенциму. Вижити в концтаборі вдалося матері Єви. Саме вона знайшла щоденник, а за кілька десятиліть його опублікувала. Такий проект створили батько та донька Кохаві з Ізраїлю. Маті Кохаві – бізнесмен, за створення таких інстасторіс платив власним коштом. За його словами, це обійшлося у кілька мільйонів доларів. Відеоролики про життя Єви знімали, зокрема, у Львові впродовж 3 тижнів. Участь у проєкті взяли близько 400 людей. В інтерв'ю американському CNN маті Кохаві сказав, ви з донькою шукали спосіб розказати молоді історію Голокосту. Саме тому і обрали мережу Інстаграму, якій зареєстровано понад 1 мільярд користувачів. Щоб вибрати, яку саме історію часу Голокосту розповідати у відео, прочитали зо 30 щоденників. Їх у період Голокосту писали підлітки. Втім, зупинилися саме на Єві Гейман, адже вона, на думку Кохаві, була дуже сучасною. Проект створили з нагоди Ізраїльського дня пам'яті Голокосту.
На сьогодні ставлю крапку. Бажаю вам легкого та вдалого понеділка. Після прогнозу погоди у студії «Київського ранку» на вас чекають Ігор Мартиненко і Сашко Димов. Дочекайтесь.